Всім привіт! Презентую вам лот. Це аксесуари та одяг для Хеловіну. В цьому лоті присутні такі костюми для дівчаток, наприклад, такий костюм для дівчинки розміру S від 4 до 6 років. Тут йде в комплекті сукня та капелюх, матеріал поліестер. Також для хлопчика костюм. Теж матеріал поліестер. Чоловічих костюмів в лоті буде один, такий розміру L, такого, так скажемо. Теж поліестер. Отут йде капелюх та сам костюм, така накидка. Та жіночі костюми, яких буде 5 штук у лоті, розміри від S до L, різної тематики, наприклад, оце скелети. Така сукня скелету, зомбі є. І аксесуари, яких буде 7 штук в лоті. Аксесуари – це такі сумочки. Так вони виглядають. Загалом в лоті буде 15 штук. Вартість 520 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 35 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!